Трагічна загибель юнака на столичному фунікулері, яка приголомшила українців, у Києві поховали 16-річного Максима Матерухіна. В останню путь хлопця проводжали близько сотні людей. За версією слідства, Максим загинув від рук співробітника управління Державної охорони України. Підозрюваний Артем Косов зараз перебуває під вартою. Які останні подробиці справи, яке покарання загрожує підозрюваному і що розповідають про загиблого хлопця Максима його рідні та друзі? Про це в сюжеті Олени Логінової. Компанія підлітків, кров, крики. Ці кадри смертельного інциденту швидко розлетілися в соціальних мережах, шокуючи людей. Київський фунікулер. Саме тут сталася трагедія. За словами очевидців, компанія хлопців піднімалася вгору по фунікулеру. У самому вагоні 30-річний чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, почав чіплятися до підлітків із запитанням, коли вони підуть у військо. Приблизно на цьому місці, при виході з вагону, чоловік штовхнув 16-річного хлопця. Юнак пролетів по сходам аж до вікна. Розбив скло головою ось у цьому місці і отримав поріз шиї в районі сонної артерії. Хлопець загинув на місці. Зараз тут облаштовано меморіал, люди несуть квіти, запалюють свічки. Невимовний біль і сльози. Проститися 16-річним Максимом Матерухіним прийшла вся школа. Вчителі та діти, друзі, знайомі, сусіди. Тут плакали всі. Люди кажуть, загибель хлопця – це величезна втрата для сім'ї і для всіх, хто його знав. Згадують Максима як доброго, сумлінного та вихованого. Він таким був завжди світлим хлопчиком, який завжди з усіма дружив, такий покладистий, ніколи не вступав у конфлікт, не суперечив. А життя, яке, можна сказати, на злеті, зірвалося. Це чудова сім'я. Ця дитина не здатна на будь-які якісь підступні речі. В нього ніколи не було ворогів. Він завжди був душою компанії. Він був хлопцем моєї рідної 16-річної сестри. Максим був золота дитина. Я з ним спілкувався, возив його на стрільби, стріляв. Він чекав 18 років, щоб піти служити до мене в бригаду. Однокласники та друзі Максима розповідають, у хлопця була заповітна мрія – стати відомим футболістом. Любив своє життя, любив кожну мить. Він дуже полюбляв футбол, дуже любив свою дівчину, друзів. Він багато часу проводив футбол, він дуже слідкував за своєю мрією. Він був таким другом, що він завжди підтримував. Ось футбольне поле, на якому Максим тренувався. За словами його наставника, юнак подавав великі надії. Він просто, я би сказав, він жив цим. Він так любив цей футбол. Був дуже перспективним футболістом. Ми бачили його в першій команді, але так вийшло, як ніхто цього не очікував. Тепер родичі, друзі, знайомі сім'ї загиблого старшокласника вимагають справедливого покарання. У мене немає слів просто. Військовослужбовець і так поступив, я не можу це коментувати просто. Це негідний вчинок, який достойний серйозного покарання. Людина була п'яна і з перших хвилин почала приставати до людей в вагоні. Якщо в нього є хоч капля достоїнства, якщо хоч осталось, він сам признає вину. А ось і сам підозрюваний – 30-річний Артем Косов на засіданні суду. З'ясувалося, що нападник не простий перехожий, а військовослужбовець – водій управління Державної охорони України. Його затримали одразу на місці трагедії. За даними ДБР, яке проводить розслідування, чоловік на момент скоєння злочину був нетверезий. Одна із експертиз показала наявність 1,2 проміли алкоголю в крові. А це означає, що водій управління державної охорони на момент скоєння злочину був на підпитку. Зараз підозрюваного Артема Косова відсторонили від посади в УДО на час досудового розслідування. В управлінні охорони коментувати ситуацію відмовились. Розмістили лише допис у соцмережі. Управління Державної охорони України висловлює співчуття родині загиблого. Офіційно повідомляємо, що підозрюваний перебуває у слідчому ізоляторі під вартою. Управління Державної охорони максимально співпрацює зі слідством та в жодному разі не виправдовує військовослужбовця. Саме судове засідання відбувалося в закритому режимі. На цьому наполягала сторона захисту підозрюваного. Підозра оголошена за досить серйозною статтею, 115-ю, це умисне вбивство. За такий злочин можна потрапити за ґрати на термін від 7 до 15 років.
Підозрюваний Артем Косов своєї вини не визнає. У суді пояснень не давав і взагалі жодного слова не промовив на свій захист. І він, і його адвокат від коментарів журналістам відмовились. Підозрюваний не визнає своєї провини і посилається на 63 статтю Конституції України, де чітко прописано, що громадянин залишає за собою право не свідчити проти себе. Тобто наразі співпраця зі слідством у нього йде через адвоката. Водночас захист потерпілої сторони Олександр Панченко переконаний, провина підозрюваного має бути доведена. І для цього є всі докази, свідчення очевидців, відео з камер спостереження у фунікулері. І результати експертизи, яка підтверджує, нападник був на підпитку. У нас позиція проста. Він, сім'я вважає, що він забрав їх дитину. Сім'я буде доводити максимально його провину, щоб він отримав, як можна, напевно, найвище покарання. Підозрюваному Артему Косову обрали запобіжний захід. 2 місяці тримання під вартою без права внесення застави. Наразі триває досудове розслідування. Олена Логінова, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.